Борись за Дніпро. Під таким гаслом бізнесмени міста організовують акцію. Стартує вона 16 липня на набережній з фестивалю вуличної музики. Він продлиться два дні, закінчиться 17-го к вечору. Буде ряд цікавих мероприятий. Будуть виступати такі знамениті групи, як група «Скрябін», група «Брутто», ну і ще около 20 наших дніпровських груп. Таким чином підприємці міста закликають молодь прийти на вибори. Ми хочемо призвати вас, в першу чергу молодих избирателей, прийти і проголосувати за майбутнє Дніпра. Ми вважаємо, що вибори 17 июля будуть мати рішаюче значення для міста. От того, яким буде результат виборів, залежить, зможе ли Дніпро нарешті стати сучасним, цивілізованим містом з нормальними правилами гри для всіх. Також на городян чекає безкоштовний відпочинок в аквапарку, на гірках у парку Шевченка та похід у кінотеатр. За словами організаторів, є лише одна головна вимога – зробити своє волевиявлення. При виході з дільниць волонтери з написами на футболках «Борись за Дніпро» будуть роздавати флаєри. Потім їх можна поміняти на квиток у будь-які з вище зазначених місць. А зробивши селфі, є шанс виграти сучасний гаджет. Головне – не забути розмістити фото з хештегом «Борись за Дніпро». Ми хочемо призвати молодь залишатися в місті, прийти проголосувати і, помимо цього, 17 числа добре провести час. То, яким буде наш місто в дальнейшому, і то, хто буде представляти місто Дніпро в Верховній Раді, залежить саме від молоді. Тому і ми призиваємо саме молоді прийти на ці вибори, не проігнорувати і віддати свій голос. Бізнесмени зазначають, кількість флаєрів обмежена. Закликають молодь приходити на дільниці зранку.